повен. Неприємний сімейний конфлікт нарешті згасає, так що ви цілком можете розраховувати на те, що скоро в будинку запанують мир і спокій. У вас може виникнути бажання ввести когось домочадців коло своїх друзів. Чому б цього приводу не влаштувати звану вечерю? Тілець. Ви проведете цей день з людьми, відносини з якими у вас пронизані повним взаєморозумінням. Але якщо ви сьогодні в чомусь з ними не згодні, можете сміливо висловлювати свою думку, не ризикуючи зруйнувати цю гармонію. Ваші близькі в дивовижному настрої, так що якщо вам сьогодні хочеться посперечатися хоча б з любові до мистецтва, це нікого не образить. Близнюки. Дехто, кого ви навряд чи вважаєте своїм кращим другом, сьогодні зробить щось, що, ймовірно, значно полегшить ваше існування. Так що не забудьте при нагоді висловити свою подяку. Таким чином ви дасте зрозуміти, що не дріб'язковий і вмієте прощати. Рак. Якщо сьогодні хтось буде посилено діяти вам на нерви, постарайтеся перемкнутися на ті риси їхнього характеру, які вам зрозумілі. Адже, напевно, в цих людях є те, що ви цінуєте. Спробуйте відокремлювати погане від хорошого в кожній людині. Це дозволить вам залишитися в стороні від дріб'язкового з'ясування відносин в стилі мильних опер. Лев. Ваших здібностей цілком вистачає для аналізу будь-яких ситуацій у вашій роботі. Але коли справа доходить до спроб зрозуміти, що ж відбувається у вашому особистому житті, тут ваша логіка дає збій. Що ж, факти вам тут не допоможуть, адже коли мова йде про емоції, вам доводиться спиратися на свій інстинкт. Діва. Ви заплутались в любовних відносинах. Але, на жаль, не існує спеціального довідника для таких випадків. Ваші друзі завжди готові допомогти вам порадою, але не поспішайте приймати те, що вони говорять занадто буквально. Терези. Сьогодні ви можете похвалитися гострим зором, так що не проглядіть ті дрібниці, які можуть перетворитися в великі неприємності, якщо їм не приділити належної уваги. Схоже, всі інші занадто захоплені роботою і не бачать того, що відбувається поза полем їх зору. Але сьогодні деталі набувають ключового значення, і з ними доведеться рахуватися. Скорпіон. Грань між реальністю і фантазією здається розмитою сьогодні. Разючі збіги і дежавю наштовхують вас на думку, що, можливо, це саме доля направляє вас якимось особливим шляхом. Дивно те, що це цілком може виявитися правдою. Ви відчуєте, що вашої позитивної енергії стає все більше, і головне завдання дня – знайти їй хороше застосування. Стрілець. Постарайтеся провести цей день серед однодумців. Зараз усі ваші думки та емоції обертаються навколо питання, яке для вас є справою життя або смерті. І якщо вам доведеться обговорювати його з людиною, що не поділяє вашої думки, навряд чи вам вдасться стримати себе в руках. Козиріг. Не відкладайте нові справи або роботу над новими проектами. Якщо вам потрібна допомога, ви можете про неї попросити з чистою совістю. Сьогодні час вирішує все. Вам варто проковтнути свою гордість і звернутися до людини, яка може допомогти вам довести справу до кінця. Дізнайтеся, чи знайде вона для вас час. Водолій. Якби вам запропонували подорож в будь-яке місце, і це б не коштувало вам ні копійки, на чому ви б зупинили свій вибір? Можливо, це був би Париж, де ви могли б розвіятись в модних бутиках, або Марс, де напрокат дають космічні кораблі. А може, ви повернулися в минуле, щоб виправити в особистому житті якусь фатальну помилку? Риби. Якщо ви надасте перевагу провести цей день у звичній для вас обстановці, то, звичайно, пригод очікувати не варто. Але якщо ви будете триматися ближче до знайомих людей, вас відвідає глибока упевненість в тому, що у вашому житті настає новий період. Задумайтесь про те, що не тільки нове може залучати і навчати. Це був астрологічний прогноз. Вдалого дня, на все добре!